За вирубку дерев у містах штрафуватимуть значно відчутніше. Відповідний законопроект у першому читанні прийняла Верховна Рада. Відтак, за незаконне пошкодження зелених насаджень у межах міста штраф для громадян становитиме до 3400 гривень, а для посадових осіб – до 8500. Якщо ж буде доведено, що вирубка зелених насаджень заподіяла значної шкоди екосистемі, штраф може становити до 17 тисяч гривень. Також передбачається покарання у формі ув'язнення до 3 років. В Білій церкві під вирубку або так звану санітарну обрізку часто потрапляють і здорові дерева, про що неодноразово нарікали містяни в соцмережах. Однак міська влада на так зване поводження із зеленими насадженнями продовжує виділяти сотні тисяч гривень. А на карті стану дерев у Білій церкві видно, що переважна більшість із обстежених зелених насаджень перебуває в незадовільному стані.